На КПП «Чонгар» українські прикордонники затримали кримчанина, який віз марихуану. Під час проходження контролю на речі чоловіка зреагував службовий пес. Під час ретельної перевірки у нього виявили два пакети із зіллям. Чоловік свій незаконний вантаж пояснив просто – віз із лікувальною метою для заспокоєння. Але тепер йому доведеться понервувати через відкрите кримінальне провадження.